Це один із закладів громадського харчування в центрі міста. Працівник цього ресторану Андрій Заставний каже, не знає, чи працюватимуть завтра. Завтра, можливо, і відкриємося, будемо дивитися також, як інші ресторатори будуть реагувати на це рішення. А це інший заклад громадського харчування. Офіціант Андрій Панькало каже, у вихідні заклад не працюватиме. Я розумію, що по вихідних буває більше скупчення народу, всі діла, але мені здається, що в подальшому просто-напросто наші гості зрозуміють, що можна відпочивати там, наприклад, в той самий четвер, п'ятницю і так далі, і тому подібне. І це саме скупчення буде так же ж само, як і на вихідних, тільки вже в будні дні. А це відео зустрічі підприємців міста, епідеміолога Володимира Паничева та міського голови Сергія Надала. Під час неї, каже Сергій Надал, вирішили, що закривати заклади міста на вихідні не будуть. По-перше, це, на думку медиків, не вплине суттєво на зменшення захворюваності. Наступне, якщо такі обмеження ввести, це поставить просто або навіть знищить взагалі економіку міста. Оскільки більшість суб'єктів господарювання просто перестануть працювати, тому що на вихідні дні люди мають найбільшу суму витрагу, за рахунок чого мають можливість утримати свої заклади, утримати наймних працівників. Якщо цього витрагу не буде, люди просто припинять свою діяльність. Це означає, що половина тернополян знову втратить роботу, а місто втратить надходження, які ми не можемо втрачати, тому що нам необхідно далі забезпечити роботу медичних закладів, купляти обладнання, купляти кисневі точки, купляти медикаменти, засоби захисту, фінансувати роботу громадського транспорту і ряд інших видатків. Тим більше ми входимо в зимовий період, коли йде опалювальний сезон, коли необхідно купляти газ, постачати тепло і забезпечити зимове прибирання і утримання міста. Голова обласної громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін каже, в понеділок постанову Кабміну про запровадження карантину вихідного дня оскаржуватимуть у суді. Рішення Тернопільської міської ради не дотримуватися карантину вихідного дня прокоментувала головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Я вважаю, що пора вже нести відповідальність за ті чи інші рішення, того, що органи місцевого самоврядування на місцях не мають права понижувати карантин і обговорювати рішення уряду. Також рішення міськради прокоментувала адвокатка Ольга Боднар. Постанова Кабінету міністрів є чинна, вона не скасована, тому в поліції десь будуть усі правові підстави для складення протоколів на підприємців за те, що вони не припинили своєї діяльності. Поліція складає протокол, фіксує ті чи інші випадки, а і далі направляються всі матеріали для розгляду в суд. В суді я би радила підприємцям все ж таки, якщо складуть протокол, йти в суд, займати активну позицію і доводити свою, скажімо так, підставність і обґрунтованість неприпинення своєї діяльності. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, у суботу і неділю поліцейські разом із працівниками Держпродспоживслужби перевірятимуть заклади на дотримання карантинних вимог. В першу чергу поліція буде профілактувати, доводити інформацію до населення щодо карантинних норм, які введені. І у випадку, якщо буде ігнорування вимог, законних вимог поліції, відповідно, тоді вже будуть застосовуватися інші міри реагування, складатися відповідні протоколи. Є рішення міської ради, яка пішла нам на зустріч, щодо таких злісних порушників будуть прийматися кардинально інші рішення, а це не надання відповідних послуг по водопостачанню. Тому що це законні рішення у випадку, якщо критичний, злісний порушник карантину, ніяк на нього не впливають методи ті, що передбачено законом, є методи інші, які також є законні. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.